Перша волонтерка, яка долучилася до акції «Шкільний портфелик» – тернополянка Вікторія Ханас. Жінка каже, речі, які принесла, збирала протягом року. Зібрали кілька рюкзачків, зошити, альбоми для малювання, пенали, ручки, олівці, фарби, обкладинки для зошитів, кольоровий папір. І вже за правило четвертий рік наша сім'я вирішила взяти собі, долучатися до акції «Шкільний портфелик». Ми знаємо, як складно підготувати шкільне приладдя потребуючим сім'ям. А особливо цього року, коли люди залишилися, багато хто залишився взагалі без роботи, без зарплати. І цьому році, мабуть, один з найскладніших років для саме, щоб зібрати діток до школи. За словами співорганізаторки акції «Шкільний портфелик» Аліни Муц, до 27 серпня планують зібрати 200 таких комплектів і вручити їх дітям з багатодітних і малозабезпечених сімей, дітям учасників російсько-української війни, а також тим, чиї батьки залишилися без роботи через епідемію коронавірусу. Всі наші працівники Карітасу задіяні в ньому, і директори, і кожен працівник. Ми маємо листи прохання і розносимо нашим благодійникам. Це є постійні благодійники Карітасу, це є навіть особисті знайомі друзі, з яких заохочуємо долучитися. Списки тих, кому цьогоріч віддадуть шкільні портфелі, вже сформували, розповідає Аліна Муц. Учасниками акції є наші підопічні Карітасу, це дітки проєктів «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю», а також проєкту «Допомога дітям на відстані». Швидше всього, що це будуть розділені дітки на групи в зв'язку з карантином, тобто це буде тривати акція протягом дня на відповідні години відповідні групи дітей. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.